Спірна територія – ось ця земельна ділянка у дворі багатоповерхівки. Тут ще понад 20 років тому були забиті палі, тож приватні підприємці придбали це незавершене будівництво з наміром звести торговельно-розважальний центр. Планувався двохповерховий торгово-сервісний центр з дитячим кафе, але ми шукаємо компроміс, йдемо на зустріч людям. І коли нас попросили, щоб залишити садочок, відповідно буде переконфігурація земельної ділянки, і відповідно буде зміна до проекту. Напевне, що на місці павільйонів буде просто невеличкий торговий ряд, одноповерховий. Просто люди не хочуть слухати. У мешканців панельки свої аргументи, кажуть, зелений куточок у дворі – це їхнє спасіння. Будинок наш панельний, розумієте? На сьогоднішній день, якщо температура літом сягає за 30 градусів, і там неможливо бути, в цьому будинку жара така, то у нас ці деревця – це наше спасіння, це наші легені, це прохолода, це захищає від шумів. Дивіться, скільки тут цих деревець. Їх небагато, і ця територія не така вже й велика. У нас, шановна, 270 квартир, тирний будинок, у нас людей багато. Є старенькі, інваліди, пенсіонери, є дітей багато, є такі діти, що в колясках. Скільки можна магазини будувати? Вон є Дана, Таврія є внизу. Скільки тут магазинів є жити? Скільки можна магазинів? А за магазином, щоб вони кажуть, що буде порядок. Порядку не буде. Її головне побудувати і щоб на них йшли гроші. За словами архітекторів, всі будівельні норми у проєкті витримані. Більше 20 років тому тут хотіли будувати перукарню та косметичний салон, а потім іще щось. Нині вже й не згадати. Незавершене будівництво змінювало власників, проте місцеві мешканці щоразу виборювали власне місце під сонцем. Державних будівельних норм порушень немає. Вони придбали майно, є договір оренди землі. Що протизаконно? Якби воно десь сідало на мережі, закривало вікна, інсоляцію і так далі. Є просто позиція людей, котрі їм не подобається це будівництво. Дитяче кафе, важко зрозуміти, чому проти. Є сквер, є ситуація, яку ситуацію цю можна моделювати. Є так забудова, по-іншому можна збудувати це кафе, не нарушуючи цей сквер, зберегти цей сквер. Це всі ситуації моделюються в діалозі. А от діалогу якраз і не виходить. Містяни на компроміс не йдуть, навіть попри те, що забудовники погодилися виконати їхні численні вимоги. Хочемо лишити садок, у нас там є лавочки, і ми хочемо це лишити. Звернувся до архітектора, запитали, чи ми можемо змінити свої всіма рішеннями. Так, нам сказали, що ми можемо. Ми можемо присовуватися ближче до червоної лінії. І робити іншу конфігурацію будівлі, одноповерхову, замість двох – одноповерхову, для того, щоб лишити людям сквер. А люди за це теж не погоджуються. Арбітром у конфлікті мусить виступити міська влада, при цьому так, аби жодна зі сторін не постраждала. В цьому конфлікті дуже важко стати на чию сторону, бо і люди праві, і забудовник також має право. Місто зараз змушене буде сідати з одної і з іншою стороною, узгоджувати всі моменти, щоб люди були задоволені, щоб їхню зелену зону не забудували і не вирізали дерева, і щоб забудовник мав також можливість реалізувати свої проекти, але не за рахунок одної чи іншої сторони. Тому зараз буде засідати комісія, земельна комісія, можливо, архітектура, і якісь варіанти шукати. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.